Платити не за об'єм, а за якість. 26 січня цього року державним регулятором НКРЕ були ініційовані законодавчі зміни, які рухають Україну до правильного споживання природного газу. Таким чином, державний регулятор змушує «Укртрансгаз» оприлюднювати на своєму сайті теплоту згорання палива та інформацію про шляхи його надходження. Окрім того, газовики доводять, незважаючи на громадський ажіотаж, газ, який споживають чернівчани, відповідає всім стандартам якості. Для цього навіть організували аналіз у лабораторії. Вимоги чернівчан до якості та енергетичної ефективності блакитного палива з кожною отриманою платіжкою збільшуються і збільшуються. Аби відкинути емоції та необґрунтовані звинувачення, чернівецькі газовики запросили журналістів на перевірку енергоносіїв. Присутні переконалися, що вмішувати сторонні речовини на газорозподільних пунктах неможливо, адже газотранспортна система є герметичною. Окрім цього, стандарт метрологія відібрала зразки газу на аналіз на ГРП-20, основному, який забезпечує паливо в Чернівці та в селі Черешенці Вижницького району. Один і другий зразок абсолютно вкладаються в ДСТУ. Це перший момент. І є другий момент, який свідчить про те, що калорійність газу різна в місті Чернівцях і в Черешенці Вижницького району. Таким чином, коефіцієнт корисної дії в Чернівцях вищий, ніж у Вижниці. Це є несправедливо. Тобто, те, що ми рахуємо обсяги природнього газу за кубами і не звертаємо увагу на калорійність газу або на енергетичну цінність, це є пострадянський атавізм, який давно повинен піти з нашого життя. Тепер чернівчани платитимуть не за обсяги природного газу, а за результат спалювання. Тобто кожен наш споживач зможе взнати, яка теплота згорання його природного газу, чи відрізняється вона від сусідського або іншого. Заміни лічильників не буде, заспокоюють газовики. Є сертифікат природного газу, де відображена теплота згорання, і є обсяги, які встановлює лічильник. Застосувавши коефіцієнти, ми або будемо зменшувати вартість природного газу для конкретного абонента, або будемо його збільшувати у разі більшої енергетичної ефективності природного газу. Віктор Горда має надію, що вже з квітня цього року споживачі газу перейдуть до оплати енергетичних одиниць, а не кубів. Марина Шварцман, Юлія Задорожняк, Микола Остафі, Чернівецький промінь.